На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, дощитиме. Вночі температура повітря становитиме 12 градусів тепла, у день – плюс 13. У неділю буде сонячно, температура повітря становитиме 5 градусів тепла, в день – плюс 13. За курсом Нацбанку долар коштує 28 гривень та 29 копійок, євро – 33,12, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 74 копійки. На готівковому ринку один американський зелений коштує 28 гривень та 32 копійки. Євро продають за 33,15, а за один польський злотий доведеться викласти заманця у середньому 7 гривень та 77 копійок.